Ну, бой, степимо. А что у нас здесь так слово? Что слово? Ну, то будь лок. А ну, заграйте мне ты слаганча, не попрутя. Vai embora, Veloso! Não, oi, tap, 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 tap! Vai embora, Veloso! All right, that's me, boss! All right, boss, that's me, that's me! A little, my scry, ну, прочитай, что они тут пишут? Дорогий Михалку, слава Ісусу Христу, а ми певні, що ти відкажеш слава навіки. Доносимо тобі, що ми лише свіді сталися і ним дуже втішилися. Як будеш другий раз писати, то пиши по-нашому, бо ти пишеш по-англійськи, а ти знаєш, що ми не розуміємо по-американському. І цим листом дуже згризлися. Та зак ми, знаєш, його по-нашому розтолкували собі. Пишеш нам, що маєш файного світгарта. Але я з мамою дуже довго міркував, що то таке той світгарт. І аж нарешті догадався, що то мусить бути такий швідерок. Як тобі той швідерок не дуже потрібний, то ти прийшли мені, бо я не маю чим вертіти, бо мій дуже затупився. Кажеш листі, що маєш свою кару, але ми не знаємо, що то за кара, чи то кобила кара, чи яка божа кара. Тож ти ще раз напиши, що воно таке. Пишеш нам, що ти є організатором. Ну добре, синку, колись як приїдеш до краю, то будеш в нашім селі за органістого. Я вже сьонзом про тебе балакав. Хвалися, сину, що маєш золотий зуб. Отож ми дуже тим тішимося і желаємо тобі, щоб ти більше мав того золота, бо ми ж тобі не вороги. Чого ти пишеш, що ти стик на ногу? Так ти, сину, не дитина, та й вже сідайся таке писати. Коло нас все по-старому, був дякувати всі здорові. Мама, як лізли по драбині, то роздерли те вовняне, що ти прислав. Ти знаєш, то сведра, як ти кажеш. І то на самім животі, ну вже, слава Богу, зашили. Тепер кінчимо і поздравляємо всіх до Східна. І просимо, не забувай нас вийти, як будеш другий раз писати. Ага, я так і зробив, як ти нам казав на кантін листі, щоб написати на коперті ретонь. Тож я написав таке по-нашому, на самій вершку ретонь. Ну, слава Ісусу Христу, твій тато Прокіп Гарбуз. А ну бойте, заграйте мені пісня Гандя по цибулю, давай. Мамо, мамо, ви спите? Чого тобі там? Я, мамо, хочу женитися. Забавайся тобі, дурне, я так смачно спала, а той мені женячий зуб перебив. Ти все добре скажеш. Мамо, мамо. Слухайте нашу, як всі такі вперті, ти от що? Не жениться, сину, бо зле тобі буде. Будеш мати жінку хаті, а хліба не буде. Будеш мати жінку хаті, а хліба не буде. Журіться, мамо, бо я так міркую, як я, мамо, голоднію жінку поцілую, як я, мамо, голоднію жінку поцілую. Ой, не слухав мамі, скоро женився, та й до жінки Катерини раком причепився, та й до жінки Катерини раком причепився. Ой, цілує нитьку, та цілує днину, стара мати руки ломить камінний дятину, стара мати руки ломить камінний дятину.
налюбувався, як націлувався, під очима почорніло і живіт запався, під очима почорніло і живіт запався. Ой, ти чує, сину, що вже кажуть люди, що вже тому цілуванню скоро кінець буде, що вже тому цілуванню скоро кінець буде. Задзвонили дзвони у суботу зрання, поховала мати сина через цілування, поховала мати сина через цілування. Не жениться сину, бо зле тобі буде, будеш мати жінку хаті, а хіба не буде, будеш мати жінку хаті, а хіба не буде.